Знайомтесь, це Люба. Разом з сім'єю вона приїхала тиждень тому з Миколаєва до Німеччини. Приїхала в табір для біженців в Баварії, недалеко від містечка Швайнфурт, який я їм порекомендувала, бо чула про цей табір для біженців лише хороше. Люба познімала територію табору, розповіла біженці, яких національності там живуть, які порядки заведені у цьому таборі. Показала, чим їх годують та умови проживання, тобто їхню тимчасову кімнату. Сама я у табірі для біженців не жила, я приїхала до знайомих 11 місяців тому в Німеччині. Тому поді... Ділитися таким досвідом не можу, але я знаю, що дуже багато моїх підписників і в інстаграм, і в Ютуб пройшли саме через табори для біженців. Тому вирішила записати відео, де кожен зможе поділитися своїм досвідом і розповісти про той табір, де він був. Така інформація, звичайно, буде корисна для всіх глядачів, які мають намір їхати до Німеччини.